Несплату податків в Україні кваліфікуватимуть як відмивання коштів. Міжнародна група з розробки фінансових заходів для боротьби з відмиванням грошей ФАТФ включила ухиляння від податків до переліку злочинів, що перейдуть легалізації коштів. Експерти вважають, Україна теж рано чи пізно буде змушена приєднатися до цієї ініціативи. У Кабміні подібне рішення обіцяють ухвалити після консультацій з бізнесом. Період від заявлення до реалізації якихось дій проходить достатньо значительний проміжок часу, тобто щось потрібно, мабуть, доказати. У налогової є достатньо неплохая програма, я вважаю, вичислення налогових ям. Вони по цій програмі працюють і, в общем-то, вводити якихось дополнительних інструментів в даному випадку, я думаю, не стоїть.